Я хочу запропонувати вам одну тему. Називається вона «Перемога, яка стала поразкою» або «Поразка, яка стала перемогою». І я буду говорити про кілька подій, які я знайшов в Слові Божому, але хочу вас зразу ввести в курс справи, про що я буду говорити, і просто хочу навести такі приклади з життя. Ви знаєте, що взагалі життя наше – це є боротьба. І особливо в християн. Якщо християнин не має ніякої боротьби, то або він мертвий, або він взагалі десь осторонь стоїть. І тому що проти нас є сила, темна сила, сила диявола проти. І вона стоїть проти Бога. І ця боротьба була завжди світла з темрявою, добро з гріхом. І ти як християнин, ти завжди на якійсь одній стороні. І крім того, в нашому житті, браті, сестри, навіть якщо подивитися в життя окремих людей, які навіть і далеко від Бога, і в життя окремих, навіть історію держав, те, що колись держави здобули якусь перемогу, вони радувалися, вони вважали це здобуттям величезним для них, через деякий період часу виявилося, це не була перемога, це була поразка їхня. Колись, як ми жили в Радянському Союзі, нас вчили, що і нам розказували про те, яку перемогу здобув народ внаслідок жовтневої революції. Але насправді не здобув перемогу народ, народ попав в кабалу. Це страшно було, тому що люди вважали, що вони отримали перемогу, а це поразка була. На 70 років тюрма, як брат Роман каже, на 70 років люди поглинули в темряву, кабалу, не тільки фізичну, а й духовну кабалу, тому що християни це бачили, їм не дозволяли відкрито сповідувати Ісуса Христа. А інші народи, інші люди, які жили на цій території, не задовольнялися цією колбасою, яку вони мали майже задармо, і тією роботою, і казали, що нам хліба не треба, робота є, і це досить, тому що в нас є Бог, якому ми поклоняємося. І казалося, що ця ідеологія переможе весь світ, але насправді Божа ідеологія перемогла, тому що Господь є переможець. І ця перемога, вона сталася поразкою. Слава Богу, що Бог, він є сильний, браті, сестри. І в нашому житті, в християнському, досить часто, ви знаєте, що християни теж, ми інколи щось здобуваємо, ми інколи щось втрачаємо. Ми кажемо, що це перемогу ми здобули в нашому житті. Можливо, ви досить багато трудилися і здобули який-то матеріальний здобуток, чи ще щось, чи багато вчилися, здобули диплом, і дійсно ми вважаємо це перемогою. Це є так. Але я хочу дивитися, браті, сестри, на Слово Боже. І чи в світлі, з перспективи Божої, Бог дивиться набагато вище, чим ми дивимося. Бог дивиться з висоти небес. І з висоти воно Божої, з Божої точки зору, часто це не є перемога, часто це є втрата. Одна така битва була в народі ізраїльському. Народ ізраїльський вибрав собі царя. І з цим першим царем став Саул. І ось дивіться, кругом народу Божого вороги, філістимляни, амалекитяни, інші. І вони гноблять народ ізраїльський, вони не дають їм нормально жити, вони не дають їм нормально займатися сільським господарством, врожаї, які вони збирають, вони обкрадають, часто вони спалюють ці поля, на яких росте пшениця. І народ Божий в утиску знаходиться. Але коли читати ось
історію, коли читати ці перша книга Самуїла, друга, коли читати книги царів, яким чином Господь дарував перемогу народу Божому, яким чином, я дивуюся, браття, сестри, коли я читаю, що народ Божий зібрався на битву з ворогами своїми, це вже був, знаходився Саул при царстві і його син Йонатан, і вони порахували військо, в них виявилося численне військо, але зброї то ніякої не було. Один меч знайшовся в Саула, в його сина Йонатана. Чому? Тому що ізраїльський народ, він не займався, не було в них таких спеціальностей, вони не могли, які працювали би з металом. І вороги народу Божого, вони знали прекрасно це, і вони використовували це, народ Божий, для того, щоб їм мати ось такі речі, як меч, чи зброю, чи інші речі, які вони користувалися. Написано, що плуг, яким би орати міг ізраїльтян, вони йшли до филістимлян, і вони могли там, були спеціалісти, які могли виковати цей плуг, чи цей меч, чи ці загострити гострого меча, чи ще щось. І народ Божий, він був обезоружений. Але ж, якщо дивитися, Бог вступався за народ Божий, і Бог показував все, що він переможець. Хоча народ, фактично не було основи для перемоги, для того, щоб люди могли перемагати ворогів зовнішніх, але народ Божий, ізраїльський народ, завжди виходив тому переможцем. Чому? Тому що впереді цього народу йшов Господь. І коли фактично з людських точки зору могла бути поразка, поразка була ворогів. І Господь показував таким чином народу Божому, що він є Бог. Хоча вони вибрали царя, але він є їхній Господь. І це, я впевнений, що віра народу, вона укріплялася таким чином. І ось одна, до чого я веду, брать, сестри, ось одна битва, вирішальна битва, і Саул, як цар, він є перший полководець, і він готує народ свій, він почав, він покликав весь народ ізраїльський, він зійшовся до цієї битви, тому що вони знали, що їм треба перемогти. Але ж була ще інша сторона, духовна сторона. Там була теж невидима для жодної людини. На цій землі не була видна ця битва, яка відбувалася в духовній стороні. Я хочу сказати, що духовні речі, вони є первинні в нашому житті. І від того, що станеться в духовному світі, залежало це в матеріальному світі. Вихід цієї битви залежав духовної сторони. В духовній, від перемоги в духовній битві. На жаль, брать, сестри, в духовному плані Саул потерпів поразку. Хоча це не було видно, не було це видно зовсім. З точки зору вони здобули велику перемогу. 7 днів Саул чекав по слову Господньому, щоб принести жертви перед Божим лицем, щоб Господь міг йти впереді. І, на жаль, терпець його в кінці увірвався. Чому увірвався терпець? Тому що він бачив, що його прекрасні воїни, він бачив, що його люди, які він зібрав, вони почали розбігатися. Вони бачили силу оселену ворогів, і вони почали втікати. І в кінці все-таки Саул, він був прекрасний полководець, він знав, що він робить, але, на жаль, в той момент він програв в духовній боротьбі, тому що він не дочекався пророка Самуїла, і він приніс ці жертви сам. І він отримав перемогу. Прекрасна перемога була. Цей цар був в полоні. Він всі, народ ізраїльський, він торжествував, але не торжествував пророк Божий Самуїл. Він каже, що хіба ось послух Божому Слові, це книга 1 Самуїла, 15 розділ, 22 вірш, написано такий: «Чи жадання Господа цілопалень
та жертов таке, як послух Господньому голосу. Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Бо непокірливість, як гріх, ворожбитство, а свавільство, як провина та служба баванам. Через те, що ти відкинув Господа, Господні слова, Він відкинув тебе, щоб ти не був царем. І дивіться, що каже далі Саул. Вроді кається він, але насправді не так. Він каже, прогрішився я, бо переступив перед накази Господні та слова твої, бо я боявся народу та послухався його голосу. А тепер ж прости мій гріх і вернися зі мною, я поклонюсь Господеві. Та Самуїл сказав до Саула, не вернуся з тобою, бо ти погордив Господнім словом, а Господь погордив тобою, щоб ти не був над Ізраїлем. І вернувся Самуїл, щоб піти, а Саул схопив його поло, плаща відірвав його, і каже Самуїл, Господь відірвав сьогодні від тебе Ізраїлеве царство і передав його ближньому твоєму. І коли читати далі, і ще Саул довго буде знаходитися в царстві, народ, це в тайні від народу, народ нічого не знає, народ радується своїм царем, народ радується перемогою, але сталася величезна поразка, не тільки для Саула, не тільки для його особистого життя, сталася поразка для народу ізраїльського. І, браті і сестри, це такий, я з цього урок беру особисто для себе. В житті нашому, як християн, ми зазнаємо завжди поразки. Це перший мій пункт, коли ми не будемо слухатися голосу Божого, коли ми не йдемо за Духом Святим, коли ми проявляємо свою впертість. Можливо, ми правильно робимо на наш розсуд. Можливо, це логічно з людської точки зору, але не логічно з точки зору Божої. І написано, що всі, хто водиться Духом Божим, є сини Божі. Кожен християнин, який послідував за Господом, він повинен мати одну прекрасну ціль в своєму житті. Це шукати Господа. Шукати Слова Божого, шукати водітельства, скажемо, російське слово, Духа Святого. Якщо тільки він втратить ось цю ціль конкретно, він буде не на стороні перемоги, він зазнає в житті своєму поразку. Можливо, це не буде видно в цьому матеріальному світі. Можливо, ця людина буде насолоджуватися прекрасно життям своїм. І один в доказ цього ми знаємо, Христос навів свого часу один приклад такий. Він говорив про Царство Небесне. Один чоловік, він каже, що мав величезний врожай на полі своєму, і він сказав в серці своєму, що мені робити, куди мені зібрати багатство своє. І ось він зробив правильний, логічний висновок. Каже, я зроблю ось що. Я зламаю ось ці свої старі амбари і побудую нові. І він так і зробив, він поламав це, він зібрав туди все багатство своє, все це майно. І він сказав, душа, їж, пий, веселися, тому що на довгі роки в тебе всього є багатство. А Господь каже, нерозумний, чому? Тому що цієї ночі ось душу прийдуть в тебе, відберуть. На перший погляд сусіди дивилися, окружаючі, можливо, рідні бачили це все і казали, який він прекрасний чоловік, яка перемога в нього, економічна, сильна. І сказали, можливо, батьки вчили дітей, дивіться, з цього чоловіка приклад беріть, який він успішний. Але, на жаль, це не була перемога його життя, це була втрата. Чому? Тому що він не послухався голосу Божого. Він назвав ось це матеріальні речі, він назвав це своїм.
Він сказав, що душа, їж, пий, веселися, це моє добро. Браті, сестри, те, що є в нашому житті, чим ми користуємося, це не є наше. Це Господь дарує. Якщо тобі Господь дарував користуватися якимось багатством, і радуйся в цьому, вдячний будь Господеві, не вважайся за своїм, тому що будеш мати поразку в своєму житті, це не будеш мати перемоги ніколи. І досить багато в Слові Божому. Навуходоносор, цар теж один, який досягнув великої перемоги. Це була поразка його. Він побудував прекрасне місто Вавилон. Там було одне з чудес світу, про яке сьогодні говорять. Там були які-то висячі сади, ми читаємо, які орошувалися водою, яка яким-то чином подавалася на висоту. І він одного разу вийшов і подивився це. Він такий задоволений був цією перемогою. І каже, він радувався цим. Хіба це не моя рука все це створила? Хіба це не моя мудрість? І в одну ніч, ту саму ніч, у мене написано, що він був вбитий. Він потерпів велику поразку. Це не була його перемога. І ось, браті, сестри, що ми з цього можемо взяти в нашому житті? Я, щоб продовження своєї думки, хочу зачитати ще з книги «Повторення закону» з 4 розділу. Одним з пунктів, браті, сестри, я хочу сказати одну ще думку таку, що ти завжди приречений на поразку, хоча б які перемоги ти здобув в житті в своєму. Якщо ти не входиш в призначення Боже, яке Бог тобі призначив в житті. Ви знаєте, що Бог створив весь рід людський, і апостол Павло в посланні в Діянні апостолів в 17 розділі він відкриває одну тайну. Хоча ця тайна була записана багато разів, я читаю це в Старому Завіті. Він каже, що він говорить до людей в афінян, він їм тих філософів, він каже, ви знаєте, що Бог, який створив весь світ і все, що в ньому, він не живе в рукотворних храмах, і він не потребує поклоніння рук людських, але він створив всіх людей, дав їм певні межі для того, щоб вони проживали, певні границі він створив з однією лише ціллю, щоб вони шукали Бога, поки не знайдуть Його, поки не відчують Його, хоча він недалеко від кожного з них. Браті і сестри, це глибока істина. Якщо ти багато чого досягаєш перемог яких, але якщо ця перемога не поза ось цією лінією, яку Бог призначив тобі шукати Бога, це буде в основному це буде твоя поразка. Чому? Тому що ціль Божа, Бог для того створив людей, нас створив для того, щоб ми його шукали. Ви знаєте, що я знаходжу в цьому місці багато підтверджень Слову Божому в Старому Заповіті. І одне з таких підтверджень, я зараз прочитаю, це книга «Повторення закону», 4 розділ. Написано тут з 29-го вірша почну читати. Та коли ви будете шукати звідти Господа Бога свого, то знайдете, якщо будеш шукати Його всім серцем своїм та всією душою своєю. Як будеш ти в біді своїй, і коли спіткають тебе в кінці дні усі ці речі, то вернешся ти до Господа Бога твого і послухаєш Його голосу. Бо Господь Бог твій, Бог милостивий, Він не залишить тебе і не знищить тебе, і не забуде заповіту батьків твоїх, якщо їм присягнув був. І тут Господь каже до народу ізраїльського, що їхня ціль – шукати Бога. Якщо вони прогрішають, Бог написано, що розпорошить їх поміж іншими народами. Але Він каже, що ваша ціль – шукати Бога.
і знайти його, і Бог поверне своє милосердя до вас. Ще одне місце я бажаю зачитати. Це про те, як в книги пісні, піснів написано. По ночах на ложі своїм я шукала того, кого покохала душа моя. Шукала його, та його не знайшла. Хай устану, і нехай я пройдуся по місті, нехай на вулицях та на майданах того пошукаю, кого покохала душа моя. Шукала його, та його не знайшла. Спіткали мене сторожі, що по місті проходять. Чи не бачили часом того, кого покохала душа моя? Небагато пройшла я від них, та й знайшла я того, кого покохала душа моя, схопила його і не пустила його. Це говориться про те, браті, сестри, що наше життя, воно в руках Божих, і ціль наша, призначення наше, хоча б чого б ви досягли, і хоча б, можливо, ви вважаєте, що і багато християн, вони вважають себе надто великими духовними, вони можуть багато яких речей робити, але ціль, смисл нашого життя заключається в тому, щоб шукати Бога і бачити Його завжди в своєму житті. І хоча б ви як би до Бога не приближалися, хоч би як би в Божій присутності ми близько не були, ця ціль, яку нам Господь поставив в нашому житті, вона повинна бути основною цілею. Бог, Він є безмірний, Бог є величний, і те, що ми Його знайшли в житті своєму як Спасителя, ми знайшли те, що Він оправдав нас, простив нам наші гріхи, дарував нам Духа Святого. Це не означає, що нам потрібно зупинитися на цьому і сказати, що вже все, досить того, що я вже знаю. Це початок падіння, тому що Бог є, Він є безмірний, Бог є величний. Апостол Павло каже, що ми подивилися, яка безмірна величність могутності Божої в нас, сили Божої в нас, і він восхищається Богом завжди. Чим більше він пізнає Бога, брат, сестри, тим більше він буде восхищатися, тим більше він буде преклонятися перед Богом. І коли тільки в нашому житті ми втрачаємо ось цю ціль основну шукати Бога, ми втратимо все. І я ще один приклад для цього бажаю зачитати. Це книга пророка Єремії, 29 розділ. Ви знаєте, що коли народ ізраїльський, я так вважав досить часто, що коли читати історію народу Божого, народ згрішив, потрапляє в полон. Бог допускає, як я вже говорив, інші народи, які гноблять їх. І здається, Бог, люди навертаються до Бога, і Бог знов дарує їм мир, спокій, таке життя спокійне. Але справа набагато глибша. Є в книгі пророка Єремії, 29 розділі, тут написано такі слова. Я взагалі говорю про те, що наша перемога, яку ми маємо часто, вона стає поразкою, і поразка, яку ми маємо, вона стає перемогою. На перший погляд, коли народ Божий потрапляє в полон, що це означає 70 років полону? Це значить, що їхні діти, батьки, старші всі, хто були, вони все втрачають, браті і сестри. Ви уявляєте, що це значить потрапити в полон? Весь народ ізраїльський. Вони не могли так, як ніхто їм Social Security не давав туди, де вони приїхали, нічого. Їм з нуля треба було жити. Люди дивилися, окружаючи, вони казали, дійсно, це лузерс. Тому що народ такий, вони ні на що не способні. І Бог їхній, він ні на що не способний. Дивіться, раби, як рабів, привезли їх, і ось вони тут починають жити.
з нуля все починають робити. Але насправді не було так. Тут в 29 розділі написано так. І що я ще хочу сказати, що багато людей, багато були пророків тоді, коли народ Божий потрапив в полон, вони не згідні були з цим. Вони казали, що нам треба супротивлення, нам треба революцію робити, а ми не можемо йти туди. Це не була воля Божа, це було проти волі Божої. І пророк Єремія пише в 29 розділі такі слова, 10 розділ, бо так промовляє Господь по сповненні 70 літ Вавилону, я до вас завітаю, спроваджу своє добро, добре слово про вас, щоб вернути вас до цього місця. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, і я буду прислуховуватися до вас, і будете шукати мене, і знайдете, і коли шукатимете мене всім своїм серцем, я дамся знайти себе, говорить Господь, і верну вас, і зберу вас зо всіх народів та зо всіх місць, куди я вигнав у вас, говорить Господь. Верну б вас до того місця, звідки я був вас вигнав. Те, що люди бачили поразку народу Божого, Господь каже, що в цьому іменно перемога ваша буде, тому що ви мене знайдете. Саме більше, браття, сестри, перемога в нашому житті, коли ми можемо знайти Бога нашого, коли ми можемо бути в Його присутності. І хоча, можливо, для інших людей це поразка. Можливо, ти в житті своєму багато чого. Є люди, які переживають втрати, які переживають дійсно поразки. Ти не скажеш, що це життя його переможне. Люди втрачають здоров'я, люди втрачають роботи, люди втрачають все, що мають. Але Бог дивиться інакше. Бог дивиться, що іменно в тій ситуації, коли ви потрапили в цей полон, ви можете по-справжньому, реально шукати мене. Ви б цього ніколи б не робили в цьому багатстві, де ви там жили. Ви там спілкувалися з іншими народами, і ці божки, якими служили ті люди, вони перейшли в ваші доми. Про яке мова може бути, про яке шукання Бога, коли ви почали нехотя почали поклонятися іншим богам, коли ви поставили собі іншу ціль в житті своєму, або взагалі втратили ціль, народ Божий, народ ізраїльський, якому дані були обітування, через якого повинен був прийти Ісус Христос, вони втрачали часто цей орієнтир, і вони не знали, що їм робити. І Господь направляв їх таким чином, браті, сестри, дарував їм істинну перемогу, коли вони починали шукати Бога, і коли ми знаємо, що коли ось цей найбільша перемога це була, коли дивитися в історію, коли Мойсей виводив народ Божий силою Божою, знаменами і чудесами, це було величезним уроком для того, для народу Божого. Вони бачили силу Божу, вони бачили могутність Божу. І це уроком є сьогодні для нас, щоб ми не вважали матеріальні речі, які ми маємо, щоб ми не вважали за здобуток, ми не вважали це за перемогу. І часто ми щось втрачаємо в нашому житті, щоб ми не втрачали це за втрату. Найбільша втрата, браті і сестри, в нашому житті, коли ми втрачаємо Бога, коли ми не можемо молитися, коли, можливо, наші уста замкнені, ми не знаємо, ми не маємо виходу з нашої ситуації. Є завжди, Бог ніколи не відкидає жодної людини, хоч би яким лузером, як кажуть, вона не була, хоч, можливо, вона все втратила. Як, дивіться, перші люди зрішили в Едемському саду, і Бог дивиться на людину, яка зрішила, яка не послухалася Божого Слова, і він не відкидає її, навпаки. Він каже, що через цю жінку, яка перша взяла за цей заборонений плід, він каже, що через нього прийде той примиритель народів, який поразить ось цього змія в голову.
він каже, що ти втратила це, але ти будеш переможницею в житті своєму. І Бог завжди, браті і сестри, дає надію, хоча б яку ми поразку не мали в житті своєму, Бог готовий підняти нас, Бог готовий дарувати нам силу, тому що він сам свого часу на Голгофському хресті, люди дивилися на Христа і бачили поразку величезну, але насправді це була перемога Божа, це була перемога, вічна перемога для нас. І в посланні до Коринтян написано такі слова. Юрніше, я бажаю ще зачитати послання до Ефесян і з першого розділу, і апостола Петра з першого розділу. Ми багато християн, браті і сестри, я хочу ще один пункт зазначити. У мене є, що вони дивляться на Бога і вважають, що Бог створив от перших людей, коли подивитися, і не послухалися люди Бога, згрішили, втратили благословіння Боже. Бог вигнав їх з Едемського саду. Бог програв в цій боротьбі. На перший погляд це був програш Божий, але це глибока помилка. Бог ніколи не програє. І Бог настільки премудрий в премудрості своїй. Я впевнений, браті і сестри, що не тільки це мої слова, це слова Слова Божого, що Бог наперед бачив цю поразку людей. Бог наперед бачив все це, але в плані Божого, в плані Божому була не тільки поразка, в плані Божому була величезна перемога. І це не сталося випадково. Як ми часто йдемо про випадково, ми можемо спітнутися і ногу підвернути, чи ще щось. Апостол Павло до Єфесіан пише, що благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив всяким благословенням духовних в небесах, так як вибрав у ньому він нас перше заложення світу, щоб були ми перед ним святині, порочні в любові, і призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за уподобанням волі своєї, що в ньому маємо відкуплення кров'ю, опрощення провин через багатство благодаті своєї. Уявіть, браття, сестри, собі, що в плані Божому не було іще Всесвіту, не було землі, а в плані Божому була його церква. В плані Божому було спасіння людей. Бог бачив гріхопадіння людини в Едемському саду, але Бог настільки глибокій мудрості своїй. Бог не живе в часі, так як ми живемо. Ми можемо оцінити певний період часу, 20, 30, 60 років, і нас не стає. Але Бог дивиться на ці події, які стануться з нами в минулому, які ще з нами ще не сталися, а Він бачить це в минулому. І тому що Бог поза простором, Бог поза часом. І цю саму думку говорить апостол Петро, він каже, що благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа. Так як тут він пише, що на спадщину нетлінну і непорочну, нев'януче, заховане в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. І далі він пише, що і знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передано від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочної чистої ягняти, що призначений був іще перед закладеними світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Що про це говорить, брат і сестри, мені? Мені це говорить про те, що Бог наперед
бачив вас, бачив мене, Бог наперед призначив Ісуса Христа для спасіння нашого. І це є величезна перемога. І буде, я думаю, що найбільша перемога буде, браті і сестри, коли ми будемо в Божому царстві разом з Ісусом Христом. І апостол Павло каже, що тічення звершив, віру зберіг, а тепер готується мені вінець життя, і не тільки мені, а всім тим, які полюбили явлення Його. Ось це перемога, яку він дійсно здобув в житті завдяки перемозі Ісуса Христа. Нехай Бог благословить нас. Якщо ми щось втрачаємо в нашому житті, щоб ми мали бажання в серці своєму і знали, що Бог ніколи не втрачає. Бог ніколи не є переможений. Бог завжди був переможцем. І хоча в нашому житті ми можемо втрачати, тому що ми є люди, ми не є досконалі. Бог, він є досконалий. Він досконалий в премудрості своїм. Він є совершений. І це совершенство він хоче бачити в нас, щоб ми могли завжди довіряти йому і могли бачити навіть, якщо щось не так в нас вийшло, ми можемо сказати, ми отримали яку-то поразку, можливо, яку-то драхму ми втратили в житті своєму, але в житті своєму, давайте, брать сестри, не згоджуватися тим, я буду шукати, поки я не знайду, можливо, ти втратив мир вже в серці своєму, спокій, можливо, які-то духовні цінності втратив, шукай, Бог хоче, щоб ти був в числі тих, які шукають, в числі тих того народу, який в полоні ізраїльському, в полоні вавилонському, він починає шукати по-настоящому Бога, щоб бачити силу Божу, щоб бачити славу Божу. Це є наше призначення, це є ціль нашого життя.